Друзі, всім привіт! Зараз незбройним оком помітно, що авто в преміум-сегменті, вони так трошки посунулися донизу. У зв'язку з цим у людей з'явився додатковий стимул собі оновити автомобіль або, якщо хочете правильно сказати, купити більш свіжий автомобіль. Так чи інакше, сьогодні у нас ваша улюблена рубрика, класна тема. Сьогодні буде преміум, дорогущий преміум, але понизу ринка. Друзі, традиційно треба розповісти про саме замовлення. Значить, ми зараз маємо разовий огляд. Разовий – це коли нам треба оглянути один автомобіль і розказати про нього всю історію. Як історію, що було з автомобілем, так і що з ним зараз. Чи потребує він вкладень, чи не потребує, як взагалі з цим далі жити. А автомобіль, автомобіль BMW X7. X7 21-го року, 3-літровий бензин, невеликий пробіг 50 тисяч. Увага, 69 тисяч доларів. Це саме дешевша пропозиція на ринку України. Просто дешевше немає. Ну і звісно, що цей автомобіль, він після ДТП. Я вам зараз покажу, навіть розкрию екран. І що ми тут бачимо? Ну так от ззаді начебто. Ух, жирний, класний автомобіль. Все чудово, аж собі такий X7 захотілося. Дійсно класно виглядає, приборка у нього не горить, і оцей неприємний оцей ударчик. При такому ударі я вангую, що правого лонжерону, на місці там немає. Значить, що таке лонжерон для тих людей, хто купує автомобіль преміум? Вони не розуміють. Друзі, це несуща частина кузова. На передній правий лонжерон вішається підрамник, на котрий вішається двигун і вся ходова. Якщо він не на місці, у вас машина буде або так їхати, або так, і взагалі нічого класного від цього не буде. Якщо він там пожмаканий або варений, силова конструкція порушена, і це просто біда. Тому я вангую, що тут з лонжероном щось не так. Друзі, при такому ударі не зрозуміло, як там лонжерон залишився цілий, але ладно, припустимо, що він залишився цілий, подушки постріляні, звісно. І, до речі, все це можна подивитись завдяки Car Vertical. Забив він-код, заплатив пару баксів, і ось вам щастя. До речі, внизу є посилання на Car Vertical, натиснув на котре, ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод від нас в один авто, для того, щоб ви також зекономили собі коштів. Коротше, історія така. Він каже, що якщо не підходить цей автомобіль, при якомусь випадку не підходить, я вже там придивився Audi Q7. Але я дуже вірю в те, що оцей BMW дуже класний. Ми кажемо, слухайте, давайте візьмете там трошки дорожче, але експерт на день. Ми подивимося стільки автомобілів, скільки зможемо. Ні, пацани, я вірю в один BMW, все. Не треба експерт на день, треба лише разовий огляд. Сказано, зроблено, окей. Поїхали дивитися на BMW, разовий огляд. Посмотримо по кузову. Значить, внешне вона виглядає, опять припилене. По зазорам, в принципі, достатньо все хорошо виглядить. Прям супер проблем я не вижу. Накладки стоять на місці. Рейлинги теж нормально стоять. Кришка багажника теж, в принципі, по зазору стоїть достатньо нормально. 162, 162, 169, 183. Бампер крашений, стоїть на своем месте. Каких-то прям супер проблем по бамперу не вижу. Здесь тоже нормально. Диффузор целый. Выхлоп у нас идеально чистый. С этой стороны тоже накладка. Вот эта нижняя крашеная. Лючок стоит по зазорам. Здесь нормально. Следов покраски я не вижу, что здесь разбиралось что-то. Порог у нас чуть-чуть здесь вот ногами побитый. Но в принципе по зазору все отлично. С передней дверью тоже в принципе по зазору все отлично. Вмятин по кузову. А вот здесь вот есть. Вот она бликует, вертикальная. Здесь дверь вот эта, получается, красилась. Здесь лаком скрывалась. Вон видно. Прям аккуратно-аккуратно кинули. Затерли, вот видно. Красочка, шпаклевочка. Это не шпаклевочка, где тут выводили. Торец двери у нас тоже вот мусор. Лаком, который закрыли. Здесь по зазору более-менее чуть-чуть крыло торчит. Ну и плюс здесь вот из минусов лак. И он отсюда, возможно, будет лущиться. Здесь вот этот треугольник, как я понимаю, красили. И вот здесь вот такое прям было, где основные места ремонтов. Крыло у нас ремонтированное, кстати. Здесь даже без снятия, получается, делали, поэтому оно и облазит. Не ремонтировали, скорее всего, это бэушное. Да, оно оригинальное бэушное. Накладка это тоже покрасили ее. Подкрылок новый, смотрю, стоит. Дальше по капоту. Возможно, новый. Я думаю, может быть, новый даже. Потому что в один слой покрашенный.
судя по прокрасам, он новый был. Дальше, тут с этой стороны, в принципе, все тоже, ну, чуть больше зазор, но прям не катастрофично. Фары у нас в бронепленке, они, в принципе, не потеют, не текут. Есть небольшой мусор в фаре, ну, может, когда при монтаже что-то было, попало чуть-чуть. Ну, здесь чуть-чуть, хотя нет, тоже нормально, адекватный зазор, как для BMW. Дальше, крыло вот это у нас поменяли, покрашенное 73. Здесь чуть-чуть зазор, может быть, не выставили корректно. Ну да, и здесь вот зазор большой. То есть с этим крылом можно было бы поиграться. Его сдвинуть сюда-сюда. Соответственно, здесь бы уменьшился и задавить вот этот угол. Низ чуть-чуть отстает. Дверь у нас здесь вот прикрашивалась тоже. Торец двери видно как побитый, он красочка светится. Торец двери у нас тоже он побитый, подзалили его. Значит, по салону. Начнем с торпеды. Торпеда у нас целая, не поцарапанная, здесь все отлично. Накладка, в принципе, стоит не на месте. Надо смотреть, что здесь сделали, потому что вот у нее зазор, палец влазит. Она недозащелкнута. Где-то здесь что-то не на месте. Здесь у нас, конечно, подзацарапано. Дальше сняли боковую накладку. Здесь, в принципе, следов того, что снималась торпеда, я не вижу. Набитости, в принципе, нет. Все стоит по местам. Нет, у нас вот здесь вот один болтик выкручен. Как раз вот эта вот накладка снималась. Двери снимались, видно. Двери задние. Ну, здесь не снимали. Здесь, в принципе, все нормально. Зад у нас здесь не пострадал. Здесь хорошо. Дефлекторы тоже работают. Дальше здесь у нас по сиденьям особых нюансов я не вижу. Ага, вот здесь вот выломанная у нас. Раз. Почему-то. Ну, почему-то здесь все это выпадает. Задний ряд. Здесь следов разборки. Ну, я, по крайней мере, не вижу ничего страшного. Здесь вроде бы все адекватно. Саморезы только лишние у нас какие-то. Не саморезы, даже это клипса. Здесь хорошо. Ну, потолок у нас стрелял. Родной, там вот тут выломан, порванности остались. Вон в уголках. То есть он родной. Подушки здесь менялись. Амортизатор открывается нормально. Пластик у нас здесь весь целый. Здесь отлично. Следов разборок, ремонтов тоже не видно. Здесь, в принципе, все нормально. Здесь по зазорам все сходится. Пластик стоит на месте. Дальше здесь тоже все отлично. Здесь из неприятного вот эти вот вещи есть. Продавленность что-то стояла. Или были сложены просто сиденья много. Чуть выломанные у нас. Здесь держатель. Дверь задняя. Здесь видно, что крутили, снимали. Ремень у нас, я понимаю, восстановленный был. Да, вот место, где он стрелял. Вот видно. Здесь нитка, конечно, тоже затерта, как джинсами похоже, скорее всего. Подушка здесь, получается, восстановленная. Хром на месте. Подушка у нас восстановленная. Да, как я вижу. Не укрепили, вот низ болтается. Закроем. Кстати, отсюда, ну-ка, все-таки сложится сиденье. Нет, не слаживается. О, вот это может быть вот здесь. Хотя сейчас посмотрим. Поехали вперед. Не хочет мотор. Вот это, може, тут оно, вот эта спинка і розбиралась. Якщо підсумувати перший огляд або зовнішній огляд, то можу сказати, що капот, бампер, підсилювач бампера, всі радіатори, фари, подушки – це все міняно. І міняно на оригінальне, зроблено класно, зроблено причудово. Крила відремонтовані, декілька покрасів по кузову. Коротше, кузов для такого удара зроблен просто красавчики. От, ну, молодці, дійсно зробили дуже причудово. А от про салон трошки так не скажеш. Чому? Тому що в цілому-то все нормально, але, коротше, він неправильно зібраний. Не до кінця, скажімо так. Десь там торчить панель, десь щось відламано на сидінні, десь щось заломано, десь щось пом'ято. Стеля, вона типа рівна, але заломи від того, що розкривалися подушки, вони також є. Коротше, не перешили. По багажнику, ну, багажника у вас є трошечки, тому що там третій раз сидінь, праве сидіння, воно не складується, і тому у вас залишається трошки багажнику з лівої сторони. Ну, при цьому треба зазначити, що це все-таки не з ринку. Тому ми закрили свої хлібальнички і дивимося автомобіль далі, тому що поки що все причудово. Значить, під капотом зняли обшивки, обшивки бокові є. Значить, по крилям, ну, крилья, понятно, здесь они снимались, регулировались. Здесь у нас везде вот эти вот места, в принципе, заводские. Я не вижу, что здесь следы ремонта какие-то были. Заводские заклепки у нас стоят. Номер кузова совпадает. Швы у нас, в принципе, нормальные. Герметик заводской. Стакан у нас тоже заводской.
Вот, тоже здесь все под заводом. И вот это крыло у нас осталось оригинальное, заводское. Головина бачка стоит на месте хорошо. Здесь у нас тоже все отлично. Петли у нас тоже хорошо. Не видно, что они снимались. Капот здесь, понятно, снимался. Он красился, менялся. Цветной металл 55. Фара у нас здесь получается тоже оригинальная. Она не видно, что она перепаковывалась. Балка вот эта верхняя у нас снималась, это понятно. Здесь вот эти перемычки снимались. Задняя перемычка вот эта уже не снималась. То есть здесь у нас по стаканам, здесь все отлично. Обшивки здесь на месте. Корпус воздушного фильтра, думаю, менялся, судя по удару. По лонжерону сверху я не вижу следов ремонта. Пластики у нас все на месте. Хорошо, замки у нас тоже на месте. Кожуха у нас тоже здесь все стоят как надо. Там внизу видно тоже вроде бы все хорошо. С этой стороны тоже, в принципе, у нас все отлично. Все по заводскому, да, перебиралось, да, видно, крутились. Вот здесь вот не поставили одну. Один болт. Клапанные крышки не разбиралась. Клапанная крышка не снималась, я не вижу. Форсунки тоже, рампы целые. Не видно, что они откручивались, снимались. Катушки у нас оригинальные, но они видно, как вроде бы их крутили. Вот эта трубка у нас крутилась. Здесь у нас поверху нормально. Дроссельная нормально. Генератор видно, что его снимали. Там на битости видно, и болт кручен. Ну, ремень уменяли, скорее всего. И там под низом у нас тоже дистакан масляный, сухо. Жидкость охлаждающая у нас в уровне, без пленки, без ничего. Здесь у нас хорошо, прозрачно, пленки нет никакой, и уровень у нас на месте. Здесь все отлично. Ну, блок целый, пластиковая коробка целая. Блин, ну как, такое ощущение, как ведро с болтами. Долазили, то есть или свечи меняли, но на 46 тысяч свечи менять. Вопрос. Надо смотреть цилиндры здесь. Потому что тут была влага. На распредвалы грязные, и они с выработкой. Не с выработкой, это ржавчина. То есть она когда ехала, влага попадала у нас сюда под клапанную крышку. Чтоб там не покородировало ничего. Поэтому тут двоякое у меня ощущение про этот мотор. Подняли автомобиль на подъемнике, значит, подкрылки целые, пневма здесь тоже целая, все стоит по заводу. Защитки нижние, ну, слегка поврежденные, это где-то наезжали, может, карами. Редуктор целый, заводской. Защиты по низу целые абсолютно. Ну, здесь маленькая вот трещинка есть, и все. Ну, здесь тоже где-то наезжали, трещинка небольшая. Войлок у нас по правой стороне целый. Порох у нас целый. Сняли защиту, значит, по центру у нас здесь все хорошо, там где радиатор, здесь вопросов у нас нет. Подрамник здесь бэушный поставили, получается. Стоит, но он вроде бы стал на местах. Компрессор тоже нормально сухой, здесь вопросов нет. Сальник тоже сейчас сухой. Надо будет здесь разобраться с патрубком турбины. Тут течет. Дальше подушки здесь, ну, здесь видно, что их поменяли, они новые. Все, в принципе, тут супер каких-то проблем не видно. Знизу виглядає автомобіль дуже класно. Там навіть нема чого показати. Тобто все рівнесеньке, нічого не замято. Але ми з вами знаємо, що якщо був такий удар, то цей автомобіль треба загнати, і ми його загоним після загального огляду на стенд по розвалу сходження, де буде зрозуміло, кольоса взагалі є куди регулювати, і взагалі як вони болтаються в плоскості, чи так вони стоять, чи так, чи ось так. Ну коротше, це зможе нам допомогти розвал зі своїми приладами. А зараз констатуємо факт, що лонжерони виглядають нормально, слідів сварки на нього нема, тобто він не варений, все з ним нормально. Повертаємося до підкапотки. Під капотом бачимо, що фари поміняні на європейські. Це просто, ну, красавчики, молодці, все чудово, це дійсно класна історія. Плюс-мінус є дрібнички, там патрубок по турбіні сипливі, там видно, що скручувались катушки. Коротше, все було чудово, доки Валентин не відкрив маслозаливну кришечку. Відкриваємо, а там вже є сліди ржі, коротше, точки ржі на розпредвалі. Що це значить, друзі? Коли ржавий розпредвал, ну він не то, що ржавий, як отак кинув його в Чорне море і достав через рік часу. Ні, там вже просто пішло корадування. І це насправді для розпредвала не страшно, це, можна сказати, іноді нормально, тому що воно притреться і там нічого не буде. Але ми розуміємо, що завдяки цьому можуть бути ржаві циліндри. А циліндри, тут така історія, що блок алюмінієвий іде, а покриття в них не так, як чугуна гільза стоїть впаяна, а там іде
плазмой нафігачений метал технології PTWA, якщо я не помиляюся. Це плазми наносять тонкий слой металу там до міліметра, і воно там типу слизьке покриття, поршні там по ньому дуже багато класно їздять, зменшує тертя, але якщо воно корадує, там дуже тонесенький слой. Якщо воно покородувало сильно, оце і покриття розсипається, і потім машина вона вже нормально не поїде. Звісно, що деякий час воно буде їздити. Якщо воно трошки проржавіло, мається на увазі наскрізь, якщо в деяких містах, то це одна історія. Воно ще буде довго їздити, єдине, що воно буде масло піджирати, не буде великої потужності. Але якщо воно там проржавіло трошки більше і після навантаження ці куски почнуть зливатися, зніматися, то ми розуміємо, що полікувати це можна лише тим, що просто гільзується блок заново. Це приблизно $1005. Все зняти, розібрати, заново поставити, запакувати, перепакувати. Якщо привезти класний мотор, то це ще дорожче. Коротше, жуті нагнав я, будь здоров, класний. Тобто, якщо ми бачимо трошки розпридвал, от коли відкриваєте кришку, бачите розпридвал, ржавий в 3-літрових бензинових двигунах, розумієте, що там можуть бути циліндри. Ну, тобто, я вже це ділюсь досвідом, того, що у Валентина сразу це нейронні зв'язки в голові зв'язалися, він так просто за долі секунди розуміє, в чому справа, і такий: пацани, а з мотором що? З посмішкою. Вони кажуть, до речі, дуже дякую хлопцям, вони пацани. Ми до вас вже люди дивилися, і у нас є фото-відео того, що там є два ржавих циліндра. Це перший і шостий. Тобто припущення Валентини, вони дійсно збулися. Вони показали, що там є іржа, нам, правда, не дали ці фотографії, бо Валентин їх не взяв. І ми розуміємо, що перший, шостий циліндр, вони вже ржавенькі, а це плазмінне покриття, воно тонесеньке. Ми це все доносимо нашому замовнику. Звісно, що ми не розуміємо, доки не вскриємо двигун, скільки воно там, наскільки воно корадовано. А вскривати двигун – це дуже дорого. Тому ми все це розповідаємо. Стоп, пацани, я цю машину не хочу. Тому, звісно, що на розвал ми не заїжджаємо, щоб з'ясувати, а взагалі там цілий лонжерон чи не цілий. Коротше, по кузову машина зібрана класно. По салону плюс-мінус, там за окрема те, що треба зробити, буде переділки. Нормально. Пацани там розуміють, що там дохлий акумулятор. З площадки пацани кажуть, ми вам скидаємо на новий акум, все, класна тачка, забирайте. Але замовник каже, ні-ні-ні-ні. Я не хочу, нехай ця машина залишається, і ми йдемо далі. Тобто плюс-мінус все нормально, але біда у таких автомобілів, що Мерседеси всіх не міняють ні касіловими покриттями, що BMW з плазменними покриттями. Якщо машина довго стає, то циліндри корадують. Тому такі автомобілі треба зберігати, якщо довго, десь на підземних паркінгах, де немає вологи. Бо в іншому випадку воно все буде ржавіти, і потім з цією машиною, якщо вона стоїла 100+, то потім її цінник буде там 50-60, тільки завдяки тому, що цей мотор вже умирає. Окей, тут закриваємо, ця історія закрита, але у нас є наступна. Тиждень часу приблизно наш замовник, він горював, ну не то, що я стібуся, а дійсно, ну прикиньте, ухватити машину X7 за 69 21-го року, це супер пропозиція. Тим паче машина зроблена нормально, по кузову до неї запитань, ну звісно, що треба було ще загнати її на розвал сходження, тоді б точно запитань не було. Я вангую, що там плюс-мінус все нормально, але двигун – це така історія, що він може їздити, а може і встати. Якщо він буде їздити, буде пожирати масло. Ну, коротше, рішення прийнято і рішення прийнято. Дуже жалко, що не було, але пам'ятаєте, на початку відео я казав, що буде фігурувати, що Audi Q7. Так от, проходить тиждень часу, звертається він до нас знову. Хлопці, треба подивитися Audi Q7. Audi-то поінтересній буде, тому що машина 22-го року, не 21-го як BMW, а 22-го. І машина також має 3-літровий бензиновий двигун, але пробіг, увага, 18 тисяч кілометрів. Так, ця машина також була пригнана з Америки, десь телефона нема, десь отут поставимо фотографії того автомобіля, наскільки він був ушкоджений, і за 65 тисяч його мали зробити, ну просто бусинка. На фотографіях в об'яві там є ушкодження сидіння, десь тут також ставимо, щоб ви розуміли, про що йде мова. І замовник каже, хлопці, приділіть увагу от туди. Звісно, що ми їдемо приділяти увагу, але не лише туди, а загалом цілому автомобілю. Тому що, в принципі, ну, по всім ісходним даним, тачка має бути нормальна. Якщо там
не отакі її збирали. Їдемо дивитися. Начинаем осмотр нашей машины по кузову, значит, по ней, если пройтись внешке, все стоит по зазорам, была поврежденная нижняя часть, получается, ну, так вот вроде бы по пластику все хорошо, ну, бампер был. Капот, крыло стоит нормально, по фаре тоже каких-то супер нюансов не видно, зазор нормальный по крылу, по двери, пластик тоже весь уровень, здесь все без вопросов. По двери у нас водительской 114. Карта дверей в хорошем состоянии, здесь не подерта ногтями ничего, кнопки у нас не выломанные. Петли дверей у нас здесь, я не вижу, чтобы они снимались. От бутылок потертость небольшая осталась и все. Так, в общем, в остальном все как надо. Следов ржавчины, подтоплений вообще не видно. Здесь у нас сиденье в хорошем состоянии, это жимочек небольшой, понятно. Но так, в принципе, здесь хорошо все. Спинка здесь тоже хорошая, здесь с ней нюансов по ней нет никаких. Люк тоже у нас есть, пятнышки какие-то, но я думаю, надо будет помыть. Тут просто разлито что-то было, и вот тут вот залито, надо будет отмыть. Следов разборки я тоже не вижу никаких, здесь все нормально. Вот здесь вот у нас получается, вот тут химия, наверное, разлилась какая-то, вот она прям. Она вот тут как клеем залита или что, потому что тут мягкая. Здесь вот это вот разлито, и оно получается затянуто вот здесь. Вот это вот и вот это вот. Химии сожженное очень похоже. Вот это здесь нормально. Дальше, вот тут такая же история. Тоже вот это вот оно дубовое. Вот отсюда до сюда. Хорошо. Тут все работает. Здесь пару раз станвал кто-то, потому что пыль есть. То есть надо будет сюда перемычку закрывать чем-то. Так, ну да, вот видно. Наверное, ребенок, я думаю. Тут все отлично. Крышка багажника сама 112. Маленькая царапинка небольшая. Ну, заполируется, возможно. Хотя не, навряд ли вот останется. Здесь накладка вот эта вот поминенная. Есть небольшие повреждения на крышке. Ну, царапины. Накладка слегка запиленная постоянно. Тут что-то возили. Здесь у нас, в принципе, все на местах. Сабвуфер на местах. Компрессор есть. Лонжероны целые. В принципе, задний сидит хороший. Здесь каких-то пролитостей я не вижу. Лючок у нас крашеный почему-то. Или может с завода. Ну вот есть мусоринка. Ну как бы я не вижу. Ну так вроде не выпадает. Следов демонтажа его опять же, ну, пока не вижу. Здесь вот вмятинка небольшая. И все варки. Опять же не хватает двух саморезов. Царапинки небольшие здесь. Продавленности, наверное, вот так лучше сказать, имеются. Но не критические. Дверь у нас не снималась. Петли, по крайней мере, не крутились здесь. Молдинг на месте. Стекло на месте. Накладки здесь на месте. Вот тут дверь чуть-чуть торчит. Зазора тут вот чуть-чуть больше, чем с той стороны. Тут вот, там он равномерный, тут он увеличивается кверху. 126, 126, 113. Ну, дверь крашеная, 100%. Здесь вот как вроде голая, видно усадочки какие-то. Здесь зазор чуть-чуть меньше, чем надо. Хотя вот тут хорошо. Видно, чуть меньше вот здесь зазор. И здесь вот лысое выполировали. Видно, вот покрасили по вот этот торец подполированный. Ну, здесь разборка видна, конечно. По стойке 172 стойка крашеная. Тут вот шпаклевка. Прям красиво. Ну, ремонтированная она получается, да. С этого края здесь без нюансов. Здесь тоже все стоит на своих местах. Крыло 101, но оно тоже сполированное. Его покрасили, получается, видно перепылы. Накладка у нас на месте. Тоже красили, мусор попал туда, вот в накладочку. Зовнішній вигляд автомобіля. Констатуємо наступне. Переднє право двері, переднє крило, воно поміняне на нове оригінальні. Вони пофарбовані під прилад. Зроблено, ну, якісно зроблено на 8 з 10, все прочудово. Стойка. Передня права, вона трошки відрихтована. Чому я такий печальний? Тому що це несучий елемент кузова і не дуже добре, коли вона пом'ята. Чому не дуже добре? Тому що, якщо, не дай Боже, удар знову буде в цю сторону, вона складеться легше, ніж перший раз. Бо жорсткість металу вже вона порушена
і складеться легесенько. Це як ефект пом'ятої бумаги. От якщо згинаєте бумагу, потім її розрівняєте, навіть якщо її утюгом погладити, то зминаєте заново, вона буде зминатися по цим тріщинкам. І оце такий легесенький мінус. Ми поки що його фіксуємо. Ще можу сказати від себе, зауважить таку історію. Я, як людина, що дуже багато фарбував автомобілів і взагалі з малярними роботами я знайомий, і малярів нормальних знайти дуже тяжко. Так от, зроблено непогано це поки що. Але я хочу сказати, що на відстані, коли після першої весни, якщо зимою буде машина їздити, буде зрозуміло, наскільки якісно пофарбований цей автомобіль. Тому що якщо десь там в тріщинки попадає влага, а ще й сальона влага, а сальона там зробить біди. Коротше, весна покаже, хто де насрав, якщо там така історія буде. Я дуже вірю в те, що все буде нормально, але робимо зірочку, машина іде по низу ринка. Далі, салон. Ну, він такий трошки неохайний, але хімчистка все вирішить. За окрема історії по задньому сидінню, де пролили якусь хімію, і там вже така історія, як вам сказати, шкіра стає, вона така, як пластик, дуже жорстка, щось на неї пролили, і там вже якість самої шкіри, вона, ну, така. Це можна або перешити, або поміняти. Поміняти, ну, якщо поїхати до офіціала в лоб, це конь ценник, і не знаю скільки, але скажу так, від фонаря, 1500 євро, аж бігом запросять, будуть хлопати в ладоші, ще й 3 місяці чекати. Вихід з положення, поїхати в різні ательє, і можна цю історію перешити. Коштувати буде 300-400 доларів, а можна ще в Бердичів поїхати, а там юху, а-ля маршрутка, прям з такими штуками, можна зробити за 300 доларів весь салон. Ну, звісно, що це я стібусь, такого ніхто не буде робити, хоча в Бердичеві також класно роблять, якщо робити не з дірмантіна, а робити з натуральної шкіри, якщо попадаємо в колір, хлопці роблять швидко, швидесенько. Задній ряд сидінь. Ну, напевно, нашого замовника воно це преслідує. Тому що, коли вони перший раз оглядали, треба сказати, що це ми поїхали дивитися вже після того, як вони подивилися цей автомобіль. Ну, мається на увазі сам замовник зі своєю дружиною. Так от, у них не складувалось заднє сидіння точно так же, як на X-у. Але тут можна сказати такий величезний плюсик в карму продавцю цього автомобіля, тому що між першим і другим оглядом щось сталося. І все запрацювало. Ну, мається на увазі, я розумію, що він щось зробив. Або там тросика накинув, або щось. Коротше, все зараз працює. Але така історія зі зв'язочкою може вилізти. Хоча мало ймовірно. Якщо зроблено нормально, то все шикардос. Ну, то і таке. Дивимося далі, технічка. Смотрим здесь. Ну, здесь, понятно, это все покрасили, все вместе. Здесь ничего не разбиралось, я не вижу. Хотя нет, крутилось, может регулировалось. Кронштейны целые, не ремонтированные. Здесь все отлично. По двигателю. Двигатель у нас сухой. Нюансов каких-то по двигателю я вообще не вижу. Ни в работе нету, ни в визуально. Здесь, в принципе, все нормально. Пробег хорошо. Если бы не кузовной ремонт 60 стакан, в принципе, здесь все хорошо. Дальше, здесь накладки у нас все на месте стоят, двигатель на месте. Это у нас воздушный фильтр. Ну, здесь видно, что это регулировалось, снималось. В развале тоже все сухо. Следов демонтажа, разборки вообще никакой не видно. То есть, тут все нормально. Тут даже не снимали вот эту перегородку. Здесь все отлично. Начинаем осмотр автомобиля на подъемнике. Значит, здесь по низу у нас, по нижней части, здесь все хорошо. Здесь как бы все ровное, заводское, не крашеное, не битое. Все стоит по зазорам. Выхлоп у нас тоже идеально чистый. Здесь нюансов никаких нет по кузову. Тут у нас тоже все отлично. Лонжероны целые. Здесь состояние новой машины, следов ремонта никаких не видно. Резина у нас в отличном состоянии, не изношенная. Дальше по подвеске здесь все хорошо. С этой стороны у нас тоже... А здесь стоят, получается. С той стороны надо будет доставить только. Дальше редуктор у нас целый, не вскрывался. Течи никаких нет. Следов ремонтов, разборок никаких не видно. Защитки по низам у нас тоже, в принципе, нормальные. Ну, чуть-чуть вот счесанные в нескольких местах. И здесь вот тоже вот счесанные. Маленькая трещинка, но менять я не вижу смысла. Здесь у нас хорошо, термозащиты все целые, кожухи все целые, глушитель целый. Коробка у нас тоже не побитая, ничего. Следов ремонта, демонтажа по ней тоже не видно никаких. С этой стороны тоже у нас ничего не разбиралось. Там, где удар был,
Вот здесь подрамник, я не вижу, что снимался. Сальник у нас задний сухой, не течет, не разбиралось ничего. Двигатель не вскрывался, не разбирался. И передняя часть двигателя у нас абсолютно сухая. Все, радиаторы живые. Со стороны вот это, где менялось крыло, здесь тоже, в принципе, все адекватно, все хорошо. Так, ну... Все, в принципі, по низу вопросов у мене нет никаких. По технічці ця машина, вона близька до ідеальної. Там, ну, нема до чого причепитися. Якщо вже там з пальця висосати і отак на вітер поставити, то два саморези на задній підкрилці. Ну, єдина моя порада не їхати в епіцентр, тому що вони там типу анодіровані, але металеві. Вони зразу поржавіють через місяць часу. Краще заїхати до якогось арматурщика і за пляшку пива забрати у нього два оригінальних самореза, туди вкрутити, і вони ржавіти не будуть. Ну, в принципі, по технічці все. Машина класна. По комп'ютерній діагностиці там є помилки, вони в пам'яті, вони неактивні, і вони всі пов'язані з довшим акумом. Коли я комусь знімав, то всі помилки йдуть по просадці акумулятора. Єдина активна помилка – це не працює кнопка SOS. Машина з Америки, ми в Україні, вона і не буде працювати. Це треба трохи перепрошувати мозок цього автомобіля. Коротше, треба втручання. На цю помилку в даний момент часу вплинути ми не можемо. Що я можу ще сказати? Замовник цей автомобіль придбав, тобто стартова ціна була 65, фінальна – 64 500. Чому так? Тому що, ну, навіть оці сидіння, переднє сидіння, задні, вони не змогли повлияти на ціну. Хлопчина каже: пацани, мені пофіг, я нікуди не поспішаю, я розумію, що я поставив машину понизу ринка, я розумію, що день, два, три, тиждень вона піде, я не поспішаю. Хочете 64 500 беріть, не хочете, як то кажуть, в рот вам ноги і йдіть в страну. Ну, ми ж хочемо бути з нормальним автомобілем, тому ми розуміємо, що машина в класному технічному стані. В світі Audi можна сказати, що це взагалі єдинорог серед тих американських бітків, що зараз є, і вони стають дорожче, то це ще просто шедевральний автомобіль. Так от, до чого я це розповідаю? На початку відео я казав про те, що преміум-сегмент, він трохи падає в ціні. І дійсно, правила економіки нам диктують свої умови, проти котрих взагалі не попреш, тому що... Коли нема попиту на автомобіль, а продати дуже хочеться, то, як кажуть одеські євреї, все, що не можна продати, завжди можна продати зі скидкою, і кожен хоче продати автомобіль трошки дешевше для того, щоб витягнути кошти. І, звісно, що ціна падає. Зараз дуже зручний момент для того, щоб купувати автомобілі. І якщо ви хочете також купити собі класний автомобіль, то зараз саме є нагода. Якщо ви сумніваєтесь в своїх силах, то можете звернутися до нас, компанію «Одинавто». Всі контакти будуть під відео, спілкування у нас безкоштовно. А у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Я б сам би їздив на такій Audi. 3-літровий бензин.